Меня удивляет, почему, например, в бюджете у нас опять финансируется так называемое суспільне телебачення, да, 2,2 мільярда. Соромно. Тобто депутат не розуміє, чому суспільне має фінансувати держбюджет, а не, скажімо, олігархи чи політики? Що ж, пояснюємо. Суспільне – мережа загальноукраїнських і регіональних телеканалів. Вони мають доносити до глядача об'єктивну інформацію, а не захищати інтереси та примхи власників. Можливо, нам і не треба було б суспільне, якби між каналами була здорова конкуренція. Але для цього депутатам довелося б не ходити на проросійські фейкомети, як 112-й, де Качура і зробив цю заяву. Але ж це занадто складно, так? Соромно. У нас біологічна війна. Ніхто ж не відповів, звідки взявся коронавірус. Хто за це відповідає? А і без всякої ядерної зброї, без Хіросіми Нагасакі. Покажи точки ставимо. Сьогодні, світу стоїть. Сьогодні по світу коронавірус гірше навіть ядерної зброї виник у світі. Соромно. Гірше за сам коронавірус лише фейки про нього. От такі, як поширює Шахов. Нагадуємо, що справжні науковці та Всесвітня організація охорони здоров'я вважають, що коронавірус має природне походження. Тобто ніхто не створював його навмисне і не розпилював з літаків, як кажуть у теоріях змов. Пандемія коронавірусу триває майже рік, і за цей час вже точно можна було б розібратися та запам'ятати. Соромно. А навіщо підвищувати ціну на газ, як ви думаєте? Щоб поїхати в одну країну далеко, далеко, не близько, а далеко, полетіти туди, 8 годин летіти, 10, і відзвітувати там, відзвітувати, що ми підняли ціни на газ не на 75% від плану, як ви казали, а на 100% від плану. Соромно. 108 мільярдів 600 мільйонів гривень – ціна, яку заплатили всі українці у 2014 році, щоб профінансувати діру у «Нафтогазі» через низькі тарифи. Коли ціну газу підвищили до ринкової, «Нафтогаз» перестав наносити збитки державі. А українцям, яким складно оплачувати комунальні послуги за новими тарифами, запропонували субсидії. На них держава витрачала менше, ніж на компенсації для «Нафтогазу». Врешті-решт, ані США, ані будь-яка інша країна за 8-10 годин польоту від України не вимагала підвищити тарифи на газ. Кучеренко і популізм – це просто соромно. Тобто це ви вважаєте все нормальними подіями. Ви говорите, хочуть нівелювати поняття гідності на Майдані. Скажіть, хто, крім тих, хто прийшов в класі, від цього революційного процесу отримав добро? От крім тих, хто прийшли і отримали власть путем того, що обманули тисячі людей. Вся держава, ніхто нічого не отримав. Соромно. Так, вважаємо нормальними. І не тільки ми, а й бізнес, який після підписання асоціації з ЄС отримав нові ринки збуту. І люди, які відчули на собі реформи. А саме вони допомогли Україні відновитись після анексії Криму та окупації Донбасу. Напевно, Качний, як і решта його колег з ОПЗЖ, просто дуже хвилюється, що Росія більше нічого не може отримати з України після Революції Гідності. Соромно. А чи знає Україна, скільки надійшло грошей від азартних ігор в цьому році? 500 гривень. Ні, ні 500 тисяч, ні 500 мільйонів. 500 гривень. Соромно. А чи знає Гончаренко, чому від азартних ігор не надійшли гроші? Нагадуємо, що депутати спромоглися прийняти так званий закон про казино лише у липні, а почав він діяти тільки у серпні. Отже, щонайменше півроку до бюджету ніякі кошти і не могли надходити. А Кабмін досі не розробив умови отримання ліцензій. І не соромно так маніпулювати? Соромно.